Я насправді дуже задоволена з того приводу, що я черговий раз можу підняти питання про те, що Юрій Іванющенко фінансував сепаратизм на Донбасі. На самому початку, фактично на самому початку, він і створив ті сепаратистські рухи. Фінансування відбувалося його людьми, організація відбувалася його людьми. І знову-таки є якийсь інструмент зараз, щоб я підняла це питання. Тобто, коли я проводжу з цього приводу прес-конференцію, насправді це таке мінімальне підняття питання. Да? Навіть коли я пишу стосовно цього звернення, не знаю, там в СБУ, в Генпрокуратуру чи кудись інше, це лише звернення депутатів. Коли я це питання зможу підняти на суді, це трошки інший рівень, я тому задоволена. Я підніму. Я все-таки доведу це питання. До мене зверталися представники Маріуполя, які розповідали, що знов-таки їх викликали маєток Юрія Іванющенка і давали настанови, як організовувати сепаратистські рухи в Маріуполі. Це було ще самий початок, це був квітень місяць.